36% володіння м'ячем у першому таймі у Чорноморця. Дуже низький показник, можливо, найменший у цьому сезоні. Але 4 удари по воротах Романа Мисака зробила команда Олександра Бабича. Це говорить про те, що сьогодні вирішили ось так діяти підопічні Олександра Бабича на контратаках, швидкі атаки і надія на надійний захист. Ну і взагалі, мабуть, от такий рахунок 0-0 він навряд чи здивує нас, тому що ось невеличкі просто цифри для вас. Праворуч у захисті 32-й Сергій Петько, у центрі захисту 25-й Євген Мартиненко, 15-й Георгій Гадрані, у півзахисті 22-й Владислав Кабаєв, 16-й Артем Філімонов, 11-й Євген Смірнов. Це центральні півзахисники. У нас Олександр Головков призупиняє гру, тому що занадто себе активно вели вболівальники «Карпат» і підпалили трибуну, причому свою ж трибуну, де вони і знаходяться, самі собі нашкодили. Ну і димова завіса на стадіоні «Україна», тому є невеличка пауза, хоча футбол у нас розпочався лише 2 хвилини тому. Ну і докажу я вам ще імена 3 футболістів, які вийшли сьогодні виступати за Чорноморець. 39-й Денис Васін, 94-й Олег Данченко, 9-й Анатолій Діденко. Це напад команди головного тренера Олександра Бабича. Ну, лише хвилину тому сказав я вам, що сьогодні День матері, як одразу фаєр-шоу влаштували вболівальники «Карпат». Можливо, ось таким чином вони своїх рідних вирішили привітати. До чого ця акція, до чого ось ці події від львівських ультрас, які можуть, звичайно, зробити фаєр-шоу. І піротехніки у них завжди було достатньо з собою, але щоб на стадіоні «Україна» подібне було, важко згадати.